Опа, фокус, народ. Усім привіт, привіт, привіт. І з вами четверте відео, яким я вас не те, що заохочую, я вас запрошую всіми можливими способами на наш теплий вечір для теплих справ. І так, я, Анастасія Теплякова, запрошую вас на теплий вечір для теплих справ. Ну, ви розумієте, що має бути втричі більш тепло, ніж ви на це могли очікувати. Значить, сьогодні я у цих прекрасних сніговичках не просто так, а тому що пішов перший сніг, і я чому надзвичайно рада. Але ще одна причина, чому я обрала саме ці вірші, це те, що останні кілька днів ми з Валерою Скаленко спілкуємось дуже багато на тему сезонів, і вона мені постійно хоче сказати, що осінь – це погано, це фу-фу-фу-фу-фу, а от весна – це прекрасно. А я навпаки, весни не люблю, літа не люблю, я люблю холод, я люблю от коли отаке от за вікном. І тому сьогодні я вирішила якось додати трішечки тепла напередодні нашого теплого вечора і прочитати вірші, які я написала минулого весною, якраз у квітні. Це той місяць, коли Валера була так ласкава народитися. До речі, просто не можу не сказати, від учора отримала просто несподівану кількість компліментів щодо цього от голосу прекрасного. Я просто, народ, хочу сказати, що ви збоченці, мабуть, якщо вам подобається такий хриплий голос, але не зупиняйтеся, можете казати ще більше компліментів, бо це приємно і це якось мене заохочує, я сподіваюся, вилікуватись. Ну що ж, ми тут заради віршів, але заради простих розмов, тому давайте їх почитаємо. Чекаю. Бубняються вічним зелем, парують калюжі, теплішають вітри зі станцій. Душа вже давно, як море, покинула берег, і тіло й думки тепер тільки бранці. А хочеш, летімо на волю в повчальну сповідь, стрибаємо із борту в останні нічні скорботи. Нас двоє, на весь величезний космос нас двоє. А значить, все буде цікаво, хоча й не по нотах. Не криймось. Шукаємо свої орбіти планет зелених. Єдиний із тих, кого ще не вбито, це небо. Торкаємо його обережно кінчиком пальців. Допоки ще нам лишилось хоч кілька шансів. Влітають з розгону у небо твої трембіти і тліють в полях поряд з квітками повстанці. Так завершилась зима. Так почалось літо. І якщо ви чекаєте на літо, якщо ви чекаєте на тепло, то ми готові зігріти вас від будь-якої нагоди, подарувати вам трішечки цього тепла у суботу о 16:00. До речі, у другій частині цього відео ви побачите приміщення, частину приміщення, у якому відбудеться наш теплий вечір. І сьогодні зроблю невеличкий спойлер. Ми вже підготували для кожного, хто відвідає наш вечір, маленькі приємні подарунки. Тому не прогавте свою можливість забрати подарунки і чекаємо на вас. І другий вірш на сьогодні теж квітневе, теж про квіти. Передвечірнє квітневе диво, молочна ніч розкручує місяць, повчальне око, з якого зоріть невідворотність брили. Кам'яність кам'яна, застигають крила. Тікай, бо тебе зараз поряд з зорею повісять. Стривай, струсуни плечима, вечірнє останнє слово без болю і шансів. Квітневе море – це вічна причина включити життя своє хоч до одного із праздів. За все це прожити горе. Ну що ж, а цю суботу не буде ніякого горя, буде тільки щастя, буде тільки теплі справи у теплому приміщенні товариства.